Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Предлагаю традиционно подключить к нашему эфиру нашего журналиста Романа Спиридонова. Он с нами на прямой связи из Ньюзрума и готов рассказать об основных событиях и новостях сегодняшнего дня. Рома, мы слушаем тебя. Привет. Привет, Гульсом. Сегодня мы расскажем о таких новостях. 6 миллиардов рублей на ветер на открытом с помпой участке объездной дороги Симферополя Дубки-Левадки произошел второй за месяц обвал. Несколько кубометров грунта сползли вместе с бетонными конструкциями, которые поддерживали обочину трассы. Вокруг образовались горы щебня и обломки, а переход для пешеходов над железной дорогой проходит теперь над пропастью. Оккупанты в феврале прошлого года торжественно открывали этот участок, а оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов даже заявил: «Старт дает Москва». Оказалось, этот участок дороги строила обанкротившаяся российская компания СИП «Автобан», а теперь в попытках оккупанты взялись этот обвал ремонтировать. Пригнали несколько тракторов, грузовиков, но в итоге лишь закрепили остатки специальной сеткой. 2 недели назад, я напомню, неподалеку обнаружился еще один участок этой дороги длиной 8 метров. Он как раз соединял развязку, а бетонные конструкции и система водоотведения просто рассыпалась. Вот что об этом думают крымские экологи и водители, которые ездили по этой дороге, мы расскажем сегодня в наших выпусках. Незаконно посещала Крым. Пограничники на 3 года запретили въезд в Украину ведущей российского телеканала РБК. Ее остановили вчера в Одесской области. Она ехала на автобусе из Молдовы в Украину и планировала транзитом проехать в Россию. Украинскую границу она пересекла в пункте пропуска Могилев-Подольский, а во время транспортного контроля сработала база пограничников. Они уже имели предварительную информацию о ее незаконной поездки в оккупированный Крым. Выяснилось, что летом 2018 года она, нарушая правила въезда-выезда на временно оккупированную территорию, как раз посещала украинский полуостров, заезжая туда из России. В оккупированном Крыму вчера зафиксировали 292 новых случая коронавируса. Еще 4 человека умерли от последствий этой болезни. Статистику инфицированных пополнил и оккупационный министр транспорта Крыма Евгений Исаков. Из-за нехватки свободных мест оккупационная власть Севастополя теперь перепрофилирует городские больницы. Городскую больницу номер 1 под ковидный госпиталь они планируют открыть еще 110 мест для больных, потому что в городе остро ощущается нехватка мест для заболевших. Это вкратце о тех новостях, о которых мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Гульсум. Чоксагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума. Продублирую для вас еще раз. Смотрите вечерние выпуски «Заман» в 19:00 на украинском языке с Урегнисой Тумеровой и в 21:00 на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. А мы в этой студии мы работаем в прямом эфире. Следующие 3 часа обсудим с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, вышеупомянутые новости и не только. Вы также можете присоединяться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссера будут периодически выводить номер телефона. Вот сейчас вы его видите. +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. А мы начнем наш эфир со следующего информационного сообщения. В Крыму российские военные провели учение, в ходе которого отрабатывали ракетные удары по кораблям условного противника, сообщает пресс-служба Южного военного округа соседней России. Как сказано в сообщении, в учении по обнаружению и уничтожению надводного корабля, установленного противника в акватории Черного моря, приняли участие расчет береговых противокорабельных ракетных комплексов. С нами сейчас на прямой связи политический обозреватель Тарас Черновол. Пане Тарас, вітаю вас. Доброго дня, вітаю вас так само. Вот мы видим, как Россия в оккупированном Крыму и в акватории Черного моря продолжает свои военные учения, продолжает милитаризацию полуострова, продолжает милитаризацию сознания детей в школе. Вот как вы себе это объясняете и как мы можем влиять на это?
Тут є дві складові. Перша складова – це те все, що стосується прямого і дуже грубого порушення Женевської конвенції щодо поведінки на окупованих територіях. І це стосується і мілітаризації півострова, призову в армію місцевих жителів на окупованій території, психологічний пресинг і психологічні трансформації щодо дітей в навчальних закладах і тому подібне. Це є абсолютно грубі порушення, оскільки російським Крим не визнав ніхто, весь світ його визнає частиною української держави, то Росії рано чи пізно за ті злочини доведеться відповідати, оскільки це є порушення міжнародних конвенцій. Але є друга частина, те, що стосується саме мілітаризації Криму. І дуже велика загроза – це можливість того, що в Криму будуть розміщені і ракети-носії, і, відповідно, ядерні озброєння, які будуть особливо серйозно загрожувати країнам-членам НАТО. І це те, про що попереджала українська влада. Пригадуєте заяви і звернення і Порошенка, і Турчинова, і Яценюка ще на початку окупації Криму, коли ми наполягали, що на Росію саме в той момент треба включити максимальний пресинг. Особливо це було важливо ще до моменту повноцінної анексії території Криму. І ми говорили, що якщо ви зараз дасте спуск, якщо обмежитеся глибокою стурбованістю і дуже поверховими незначними неболісними санкціями, можете очікувати, що саме Крим, як Росії люблять його називати, непотопляємий авіаносець, буде створювати для вас особливу загрозу. На жаль, тоді до нас не прислухалися. Добре, що зараз міняється ситуація, добре, що зараз і в Німеччині, і в Франції, і в США вже немає того благодушного ставлення до Росії, набагато жорсткіші заяви, набагато жорсткіші плануються дії. Ну, вот але сьогодні вже важко щось робити, треба було раніше. Очень много экспертов и ряд украинских политиков говорят о том, что вероятность того, что Россия разместила уже на территории оккупированного полуострова ядерные боеголовки, сводится к 99%. Как вы думаете, действительно ли есть там ядерное оружие? Если да, то что это означает, чем это и кому грозит? Ну, давайте так. Пункт перший. Першим, хто про це заявив, був керівник, лідер Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, наскільки я пригадую. Мустафа Джемілєв об этом говорив. Да, Він посилався на дані від самих кримських татар в Криму, але потім подібні речі підтверджували так само і наша розвідка. Тому насправді для цього є всі підстави вважати, що так і відбувається. Але є і чисто емпіричний шлях розуміння таких обставин. Ну давайте зрозуміємо, якщо Росія, не особливо й криючись, завозить в Крим ракети-носії, які спроможні нести ядерні боєголовки, вона не використає такої можливості, щоб створити додаткові проблеми для країн-членів НАТО, які є для неї прямими ворогами. Ну, звичайно, що скористається. І тому в той момент, коли були заведені ракети середньої дальності, в той момент можна було не сумніватися, що слід за ними будуть завезені і встановлені на бойове чергування саме ядерні боєголовки. Мені здається, що це є абсолютно логічним для агресивної країни, яка ігнорує міжнародне право і яка хоче добитися для себе тільки певних і політичних, і геостратегічних переваг будь-якою ціною. Росія не є цивілізованою країною, давайте про це не забуватися. Да, но как ее вернуть в международное правовое поле? Реально ли это сегодня? Как мы можем влиять на эту ситуацию? Вот к Новому году должны уже принять в Организации Объединенных Наций резолюцию по милитаризации Азовского, Черного морей и оккупированного полуострова. Но как это все же влияет на Россию? Есть ли такой рычаг влияния? На превеликий жаль, давайте зрозуміємо, там, де немає кінцевих наслідків, механізми будуть неефективними. На Росію можна вплинути, на Росію путінську, давайте говорити, рано чи пізно Путіна не стане. І тоді можна буде використовувати серйозні фактори політичного тиску, ну, навіть елементарно моральні якісь категорії тощо. Але доки є Путін і доки діє його система, створена ним система російського імперіалізму, доти тільки те, що може становити для Путіна персональну загрозу, в тому числі і фінансову, тільки те буде ефективним. Всі резолюції Радбезу ООН, всі резолюції рішення Генеральної асамблеї ООН для Путіна, звичайно, дуже неприємні. Це пощочини, це ляпаси, які його ображають, які його принижують. Він старається це максимально з усіх сил заблокувати. Всіми силами тиснуть на європейських партнерів. Навіть відбувається, правда, дуже неприємна була ситуація, коли
Наші дуже віддані партнери, дуже хороші друзі України, азербайджанська делегація, звичайно, не проголосувала проти України, але покинула зал, тому що Росія включила певні моменти свого тиску внаслідок тих подій, які відбулись в Карабасі. І таким чином Росія старається уникнути ухвалення подібних рішень. Але вони ухвалюються. Для цього в нас є достатньо голосів, і в нас ще є запас років на 2. На жаль, якщо за 2 роки ми кардинально не змінимо українську позицію, не зробимо її більш наступальною і жорсткою, цей запас голосів в ООН може вичерпатися, і Росія може здобути першу для неї дуже важливу перемогу в кримському питанні. Але на сьогоднішній день нам це не грозить. На 2-3 роки запас є. От тільки Росії це болісно, це дуже неприємно, це дуже образливо, але це не б'є її по гаманці. Тому насправді тільки санкційна політика, тільки жорсткий пресинг, тільки тиск і додаткові дії з боку НАТО щодо військового протистояння, протиставлення Росії в регіоні на південному фланзі, тобто Чорноморському регіоні. Мы понимаем, что милитаризация полуострова стала одной из основных причин дефицита воды на территории оккупированного Крыма. И вот недавно оккупационный глава Сергей Аксенов сказал, что к апрелю Симферополь должен полностью перейти на водоснабжение из скважин. От жителей Симферополя продолжают поступать жалобы тем временем на грязную воду. Давайте послушаем оккупационного главу. Плановые работы по разбуриванию скважин на ряде водозаборов для обеспечения подачи воды в Симферополь мы должны закончить к 1 апреля. В общей сложности из подземных водозаборов будем подавать 110 тысяч кубометров воды, даже если не будет ни грамма воды по осадкам. А вот на оккупационном предприятии «Вода Крыма» сообщили, что для снабжения водой Симферополя ежедневно выкачивают 70 тысяч кубов воды из подземных источников. С прошлой недели наше предприятие осуществляет водоснабжение Симферополя в режиме 70/50. То есть более 70 тысяч кубов в сутки мы уже подаем из подземных источников, и около 50 – это наши поверхностные источники водоснабжения. Данный режим нам позволяет значительно экономить запасы воды в водохранилищах. Предлагаю подключить сейчас к нашому ефіру Євгена Хлобистова, професора, доктора економічних наук. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Вот услышали те меры, которые сегодня предпринимают представители оккупационных властей. Вот насколько они устойчивы? Я вважаю, що взагалі-то це шлях в нікуди, тому що проблема з питною водою в Криму існує, і головна проблема недостачі води – це насправді нераціональне використання наявних ресурсів, плюс до того кліматичні зміни, особливо за останні 2 роки, які сьогодні спостерігаються у зменшенні загальної водності, тобто зменшенні загальної кількості опадів. Але що стосується саме Криму, то саме неконтрольоване збільшення населення, за нашими даними, на сьогодні в Криму проживає біля 3 мільйонів осіб. Це майже на 700-800 тисяч більше, ніж проживало до 2014 року, тобто до анексії. Плюс до того абсолютно невідомо, скільки води забирають на себе мілітарні структури та військово-промисловий комплекс в цілому Росії, який розташований в Криму. І це є головною проблемою сьогодні для водопостачання. І плюс того, все ж таки нераціональне використання наявних ресурсів, бо на сьогодні існує декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Окрім буріння свердловин, які, до речі, є достатньо сумнівним щодо ефективності, тому що вони викачують дуже цінну на сьогодні підземну воду, плюс до того вона має різний соляний склад. І це сприяє тому, що кримчани отримують воду різної якості, і це сприяє тому, що на сьогодні достатньо висока аварійність в комунальних службах через осадкоутворення і таке інше такі проблеми. А вот бурение этих артезианских скважин чем грозит для экологии полуострова? Многие эксперты говорят о том, что если оккупационные представители власти будут так продолжать, то Крыму может даже грозить экоцид. Дійсно, це можуть бути проблеми. Я б зараз не хотів вживати слово екоцид, тому що таке воно більш публіцистичне, ніж наукове. Але те, що це буде сприяти тому, що будуть поштовхи підземної кори, тобто будуть локальні, можуть бути землетруси, просадки ґрунтів,
Це може бути сприяння тому, що люди будуть отримувати знов-таки воду різної якості, а більш того, на сьогодні, знаєте, саме в цих скважинах є вода дуже різна. І на сьогодні заливати цю воду в комунальній системі водозабезпечення, ну, це таке дуже нерозумне вирішення цієї проблеми. Це як, знаєте, поливати садові грядки шампанським, приблизно така, бо тому дуже дорога вода. Насправді це унікальна вода, унікальні запаси на сьогодні, і використовувати їх так бездумно для комунальних потреб – це дуже нераціонально, нерозумно. Дійсно, а плюс того пустоти, які будуть виникати після викачування шарів прісної води з підземних джерел Криму, вони знов-таки будуть сприяти тому, що стан ґрунтів, поверхонь, доріг, інфраструктури буде постійно погіршуватися, а це нові виклики і нові небезпеки техногенно-экологичного характера. Помимо всего прочего, в Кремле есть инициатива установки опреснительной какой-то техники на территории оккупированного полуострова. Вот насколько устойчива эта идея? Как вообще, что это такое, вот эти опреснительные установки? Как долго их придется строить? И насколько это реально? Ну, на сьогодні, скільки я знаю, є така ідея побудувати таку опріснену станцію біля села Миколаївка на західному узбережжі Криму. Вони планують, що це буде близько 40 тисяч кубометрів. Це недостатньо навіть того, щоб забезпечити водопостачання Євпаторії, я вже не кажу про Севастополя. Тобто це таке локальне вирішення проблеми. Для того, щоб таких опріснювальних станцій треба будувати багато, і вони мають достатньо великий обсяг води опріснювати. Це окреме питання. На прикладі інших країн, країни Близького Сходу, можемо побачити, що потужні опріснювальні установки, вони працюють достатньо ефективно. Але на сьогодні треба розуміти, що це час, це гроші і це окрема така політика, яка пов'язана з довгостроковою стратегією. На сьогодні я не бачу з боку окупаційних представників і окупаційної влади будь-якого такого намагання чи бажання створювати якісь довгострокові стратегії для життєзабезпечення Криму та вирішення нагальних проблем. Скажите, а вот что тогда ждет Крым в ближайшей перспективе, если вот так будет продолжаться хотя бы к лету 2021 года? Ну, буде збільшуватися кількість територій арідного клімату з арідним характерним рельєфом, тобто опустелювання. Направду, це перш за все вдарить по сільському господарству та присадибних ділянках. Далі буде великі проблеми, скоріш за все, виникати з водозабезпеченням відпочиваючих в літній період. Ну, а далі якість води, яка сьогодні буде таким же чином подаватися у міські мережі, у комунальні мережі, вона буде, на жаль, не стійкої якості. Тому я думаю, що це буде дійсно проблеми і з періодичністю водопостачання, і з якістю води, яка буде поставлятися до цих джерел. И последнее я хотела спросить, вот более подробно, чтобы вы нам рассказали для наших зрителей. Ведь Северокрымский канал в Крым начали строить, если я не ошибаюсь, вы меня исправите, в начале 60-х годов, правильно? И до этого Крым не славился какими-то огромными реками и озерами. Как люди справлялись с проблемой воды в Крыму? Побудови Північно-Кримського каналу було не забезпечення комунальних потреб кримчан, перш за все забезпечення сільського господарства та промисловості технічною водою. І на сьогодні відновити Північно-Кримський канал технічно неможливо. На сьогодні для того, щоб відновити його роботу, маємо витратити кошти, які співставні з побудовою нової аналогічної споруди. Таким чином, просто давайте будемо реалістами. В Криму проживало приблизно 1 мільйон чоловік. 1 мільйон осіб, тобто втричі менше, ніж сьогодні. Використання води було значно більш раціональним, тому що і водність джерел була вища, і водосховище наповнювалося значно краще. І ті спроби сьогодні окупаційної влади забезпечити водність водосховищ через метеорологічні авіаційні такі заходи, як розпилювання, чи компенсація, чи засіювання хмар відповідними реагентами для того, щоб викликати штучні дощі, вони показали свою неефективність. Тому, направду, на Крим чекає достатньо важкий, я думаю, наступний курортний сезон і важке літо.
Знов тоді владі прийдеться значно обмежувати кількість води, яка буде поставлятися в комунальні джерела. Ну і таким чином життєдіяльність на півострові буде більш складною. І ці складності будуть тільки прогресувати. Резюмируя, можно ли сказать, что если бы вот это нерациональное использование водных ресурсов оккупантами на территории Крыма, то в принципе воды для жителей полуострова бы хватило? Так, на сьогодні, якщо б сьогодні окупаційна влада зробила так, що використання води є таким ж раціональним, як за сучасними технологіями, там, де сьогодні дійсно є нестача водних ресурсів, знов-таки Близький Схід, Південно-Африканська Республіка, інші території, інші країни, де є проблеми з дефіцитом водних ресурсів, плюс відсутність невідомої кількості води, яка споживається мілітарним і військово-промисловими блоками, то навіть наявної сьогодні води вистачило б кримчанам для значно більш комфортного перебування в умовах сьогодення. Дуже дякую вам, пане Євгене. Чухсагол, у нас Євген Глобистов, професор, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, от ви слышали нашу дискусію, що скажете? Ну, перше, я дійсно зацікавленням послухав, тому що я знаю, що пан Євген є дійсно дуже хорошим спеціалістом в цій галузі, можливо, найкращим в Україні. Я для себе дізнався деякі деталі, але я можу апелювати до своїх спогадів, коли я ще був депутатом Верховної Ради України. У нас проходили ж теж певні матеріали. Я перші два скликання був в комітеті місцевого самоврядування. Це ніби не дуже стосується питань Криму, це не екологія була все, але ми оцінювали і заслуховували доповіді щодо певних особливостей забезпечення Криму, в тому числі і забезпечення Криму водою. І там дуже чітко говорилося про ті речі, про які сказав пан Євген. З одного боку, з другого боку було відзначено, що водні ресурси Криму дійсно є достатніми для забезпечення місцевого основного автохтонного населення і невеликої кількості теж людей, які там хоча б якимось чином з Кримом пов'язані. Тобто відзначалося, що різке зростання, скажімо, забудови на південному березі Криму. А в нульових роках це була серйозна історія. Пригадуєте, як тоді кримська влада, ну, скажімо так, дуже і не проукраїнська, і не кримсько-татарська, а така дуже проросійська кримська влада, дуже активно розкручувала ідею створення там якогось неймовірної рів'єри з неймовірною кількістю заселення. Цілі фірми в Києві працювали, які продавали майбутнє житло в Криму. У нас і зараз досі половина українських політиків мають там нерухомість в Криму. От ми тоді вивчали, досліджували матеріал, що неконтрольоване зростання населення Криму, особливо на південному березі, де є обмежена можливість подачі водних ресурсів, може вже тоді привести до проблеми. Мова не йшла про різке зростання мілітаризації Криму, мова не йшла про заселення з Росії там сотень тисяч окупантів. Мова йшла тільки про збільшення певної кількості населення за рахунок так званих скажімо так, отої золотої частини, золотого мільйона. І цього було достатньо для того, щоб бити тривогу, що Крим не зможе забезпечити їх водними ресурсами. На сьогоднішній день ми бачимо абсолютно не безконтрольне використання води мілітаризованою частиною російською армією, включно навіть до чисто побутових випадків, коли у них можуть бути розкручені. Це показували ще вже зйомки, по-моєму, і на вашому телеканалі це було. Відкриті крани, може текти, виливатися велетенська кількість води, поливання в військових містечках там постійно, щоб пилюки не було, щоб не було жари з оприскувачів водою в той час, коли для решти Криму води бракує. Тобто армія, російська армія сьогодні в неконтрольованих кількостях поглинає воду Криму. Колосальна кількість колонізаторських сил, це колонізована частина населення, яка зараз завозиться з Росії, вона теж підвищила тиск саме на цю сферу. І я можу доповнити те, що говорив пан Євген, як дійсно хороший спеціаліст, що насправді зараз акцент в підсиленні артезіанського видобутку води, він створює проблеми для всіх. І для комунальної сфери, тому що там зовсім інший склад сольовий, і ці труби, всі котельні, і все вони дістануть дуже серйозні проблеми на майбутнє. Але це і для ґрунтових вод колосальна проблема. Оскільки знімається нижній горизонт, і відбуватиметься засолення. Це теж коли що обговорюється. Розумієте, це не є щось нове. Росія це отримала як факт, і вона могла це врахувати, коли вона окупувала Крим нагло. Але вони цього не враховували, вони включили цю систему масового викачування води. А ми це ще раз кажу, ми ще десь в 10-11 році розглядали ці питання як
особливості загрози екології Криму. В Министерстве иностранных дел Украины говорят о том, что проблемы, экологические проблемы Крыма будут поднимать на платформе по деоккупации полуострова, которую сейчас инициировали и которая набирает сейчас обороты. Вот скажите, что это даст? Действительно, если вот в рамках платформы будут обсуждать этот вопрос, возможно ли, что будут принимать какие-то решения? Ну, воно дасть тільки тоді, коли вона якимось чином зможе вплинути на керівництво РФ. Іншого варіанту нема. Розумієте, ще раз кажу, якби Росія була цивілізованою державою, якби вона виконувала норми конвенцій міжнародних, і мова вже тепер йде не тільки про Женевську конвенцію щодо окупованих територій, але конвенцій кліматичних, конвенцій, пов'язаних з збереженням ґрунтів, є ж такі конвенції. Конвенції є щодо збереження стану ґрунтових вод, є теж міжнародна конвенція, і Росія і Україна є її учасниками. Якби Росія виконувала конвенції, визнавала примат міжнародного права, то в такому випадку були б певні фактори тиску на неї. А Росія це ігнорує. І тому єдиний спосіб впливу і тиску на Росію – це є санкційна загроза. І тому я повторюся те, що я завжди говорив у вас в ефірі, ця платформа – це добре. І дуже добре, що про Крим взагалі говорять. Дуже добре, що створюється платформа. Але вона дасть ефект тільки в одному випадку. Якщо наслідком обговорення на цій платформі проблем, які створив окупант в Криму, стане посилення санкцій. Причому санкції можна посилювати і вводити, закінчую, не тільки стосовно прав людини і самого факту окупації. Порушення будь-яких міжнародних конвенцій, в тому числі екологічних, має тягнути за собою санкції. Для того створюються міжнародні договори, міжнародні конвенції, щоб їх невиконання каралося. І в даному випадку це має бути завданням цієї платформи. Генерал-лейтенант и командующий силами США в Европе Бен Ходжес считает, что Турция должна быть обязательным участником крымской платформы, а крымских татар он назвал главным фактором, который заставляет руководство Турции не признавать российскую оккупацию Крыма. Предлагаю вместе послушать его цитату. Я думаю, що платформа президента Зеленського важлива. І Туреччина – це точно та країна, яка повинна бути частиною цієї платформи. Тому що серед усіх країн в регіоні у Туреччини є свій власний інтерес. І це кримські татари. І це, можливо, той головний чинник, який змусив президента Ердогана публічно заявити, що він не визнає анексії Криму і що він підтримує Україну. Народний депутат України, фракція «Голос» Соломія Бобровська присоединяется к нашему эфиру. Пані Соломія, вітаю вас. Добрый вечер, витаю вам. Рада чути вас. По крымской платформе мы знаем, что уже в следующем году, в мае месяце 19 числа, планируется проведение Крымского саммита. А вот после этого саммита, как вы видите вот эту институциональную модель платформы по деоккупации? Ну, по-перше, я б хотіла зауважити і зробити такий невеличкий анонс. Ми хочемо зробити одноіменну міжфракційне об'єднання Кримська платформа і в Верховній Раді. Вже фактично підписи зібрані, це буде міжфракційне, не впевнена лише за участь опозиційної платформи «За життя» в цьому міжфракційному об'єднанні. А предлагали, да, ОПЗЖ прийняти участь? Так, я знаю, що була пропозиція. Не знаю, чи вони поставили свої підписи, як вони бачать свою роботу і з Москві, і по відношенню до Криму, і конфігурації Сходу, тим паче воєнних дій і інтервенції Російської Федерації на Схід. Проте вже я надіюся, що завтра буде оголошено спікером чи віце-спікером про створення такого МФО «Кримська платформа» в парламенті. І це дуже правильно, тому що це один з вимірів доповнення Кримської платформи для роботи, для помочі і уряду, і президенту. Тому що такі речі насправді повинні існувати вже було не рік чи два, а всі. З моменту початку, з березня 2014 року, і ця тема не мала би відходити ніколи за дужки. Тому що разу, коли ми нагадуємо і говоримо, зокрема на всіх міжнародних майданчиках, ми завжди говоримо не лише Схід, але Крим та тимчасово окуповані території окремих районів Донецької і Луганської області. Вважаю, що тут парламентарі мали би теж зі свого боку включати цей парламентський вибір. І зачасту я знаю, що і я, як, наприклад, заступниця голови делегації української в парламентській асамблеї НАТО, і знаю, що мої колеги в ПАРЄ і ОБСЄ і так далі, щоразу ми от знаходимо саме ці ниточки з парламентарями інших країн, друзів, які тими чи іншими мірами впливають на рішення в країнах. Тому, безпечно, ця робота повинна була бути ще давніше, і вона давно вже перезрівша.
Чи воно вилиться в якусь інституційну форму, мені важко сказати. Тут буде дуже багато залежати від самого президента, тому що він має бути обличчям такої ініціативи, він її подав, він має її продовжувати. І ми побачимо, насправді, наскільки може бути сильна спроможність говорити Україні про Крим і знову ж відновлювати це в пам'яті. Що це не сталося 6 років тому, 7 років тому. Ми забули, і ми вже змирилися з цим фактом. А давайте шукати шляхи вирішення. Тому щоразу, знову ж повторююсь, на міжнародних площадках ми говоримо про те, а давайте подумаємо про Крим, а як ми можемо допомогти Криму, а як ми можемо відновити ці питання. Але на міжнародному рівні. Але я би дуже звернулася і до моїх, і до внутрішньої політики. Тому що одна історія, коли ми це комунікуємо назовні, а інша, коли ми не б'ємо палець у палець про те, що відбувається в Криму, і це мала би бути відповідальність української держави. Наприклад, чи може бути уряд в екзилі кримський, чи може бути парламент кримський, чи може пройти вибори, чи маємо ми щороку підбиття підсумків втрат щорічних в окупованому Криму, починаючи від державної власності, республіканської, закінчуючи комунальною, так? Які збитки, хто їх підраховує, хто за це відповідає, які представництва, починаючи від культурних закладів, закінчуючи нафтовими на території материковій території України, і так далі. Права людини – це само собою, це інший напрям, який є безперечно фундаментальним і глибинним на сьогодні. Так? А чи хтось займається системно і глибоко питанням в'язнів Кремля в Криму? Є дуже багато речей, на які Україна сама теж має дати відповідь на питання і дуже системно по них працювати. Тому що одна історія, коли ми комунікуємо на світ, а інша, коли ця робота має бути чорнова, рутинна, всередині, для того, щоб давати відповідь на питання всім іншим, тим, хто задає зовнішню освіту для нас. Несколько уточняющих вопросов по поводу межфракционного объединения «Крымская платформа». Она будет работать в рамках инициированной Министерством иностранных дел Зеленским Крымской платформы, или это отдельная такая площадка? Ні, дивіться, вона сама по собі є окремою, тому що це парламентський вибір, і це мій колега Рустем Умеров пропонував створення такої кримської платформи. І я вважаю, що якщо вони будуть знаходити, я не знаю від початку, яка була ідея їхньої співкоординації, але вважаю, що це було правильно. І насправді це точно не те питання, де ми маємо роз'єднувати. Саме по Криму вважаю, що опозиції не повинно бути в жодного притомного народного депутата, а має бути спільна точка, спільний центр впливу. Алло. Ага, прервался у нас звонок, видеозвонок с Соломеей Бобровской. Попробуем еще раз ее набрать. Наберите, пожалуйста. Пане Тарасе, чуєте? Чую, тільки дуже поганий звук. Якщо б дали трошки голосніший звук, було б добре. Да, мы попросим наших звукорежиссеров, как только подключится к нам Соломея Бобровская. Ну вот она сказала, что... Да, вот она сейчас с нами на прямой связи. Пані Соломія, зараз чуєте? Мені набрав, я його збила, тому... Да, мы вас зараз чуємо. Про межфракционное объединение вы говорили, а сколько уже, как много уже народных депутатов присоединилось? Есть ли уже какая-то цифра? Алло. Та, я вас чую, це мені було запитання, так? Та, вам, да. Я знаю, що точно було більше 30, але яка фінальна цифра, важко вам назвати. Збиралися підписи ще позаминулого тижня. І знаю, що фактично всі фракції Криму ПЗЖ дали підписи свої зайти в міжфракційне об'єднання. Тому надіюся, що завтра, коли спікер оголосить про створення офіційно, вже всі документи будуть опубліковані і можна приступати вже в такому форматі роботи. Пане Тарасе, что думаете относительно межфракционного объединения? Поможет ли это в вопросе деоккупации полуострова сдвинуться вот с той точки, на которой мы сейчас стоим? Ну, це трошки інше. Це не стільки назовні, скільки внутрішній курс в Україні. Це потрібно для українського парламенту, для того, щоб кримська тема не зникала з порядку денного, щоб не проскакували якісь, ну, скажімо так, дуже хтиві і дивні ініціативи, як було на початку року, що то там подача води в Крим, окупаційним осям і тому подібно. Саме міжфракційні об'єднання, як правило, для цього є добрими, хорошими сторожами. І вони наголошують на тому, розносять це ідею між фракціями, розносять між комітетами, оскільки представники там є цих фракцій і комітетів, ну, Криму ПЗЖ, як ми розуміємо, саме певні ідеї, і звідти можуть генеруватися певні законодавчі ініціативи. Це абсолютно правильно, тут немає мови, тільки єдине, що міжфракційне об'єднання не є суб'єктом міжнародної діяльності, в тому числі учасником такої платформи. Але учасником такої платформи
можуть бути і мусять бути певні органи самоврядування Криму, з яких перший відомий всьому світу є це Меджліс кримськотатарського народу. Але я хочу вернутися до іншої ініціативи, яка в нас не набула підтримки ще й в попередні роки, і зараз вона можливо дискусійна. Але я думаю, а чому ні? От ми маємо, скажімо, там представник президента по Криму. Ми маємо там прокуратуру Криму на наших незалежних територіях і тому подібне. А от є, скажімо, ситуація, досвід Грузії. Достатньо хороший. І це не тільки Грузія, це часто використовується. Уряд в екзилі, парламент в екзилі. Мені доводилося, що коли я був очільником парламентського комітету у закордонних справах, приймати у себе і мати дуже довгу, серйозну, цікаву розмову з прем'єр-міністром Абхазії, який є в екзилі, який в Тбілісі сидить, але який представляв позицію Абхазії, саме грузинської, не окупованої Росією, перед міжнародними інституціями. Тому що орган самоврядування, нехай навіть в екзилі, він є вже певним органом, який дає можливість виступати на міжнародному рівні. Це може бути орган державної влади, це може бути орган місцевого самоврядування на основі кримсько-татарських, українських кримських організацій, які перебувають сьогодні на незалежних територіях України, і які можуть виступати від імені саме Криму, кримської автономії, кримсько-татарської майбутньої автономії. На мій погляд, це був би дуже непоганий варіант все ж таки використати цей козир. Тому що, ще раз кажу, на відміну від громадських організацій, це є певний орган влади, який дістає повну, абсолютно владну певну акцептацію, який може говорити від імені населення, яким він опікується. Пани Соломия, а ведутся ли сейчас какие-то разговоры, переговоры о возможном создании крымского правительства в экзиле? На жаль, ні, не ведуться. Я ж знаю, що такі концепції, варіанти розглядалися в рамках, навіть не в рамках, а представниками Меджлісу, які пропонували це ще за попереднього президента з пропозиціями зробити і парламент, і уряд в екзилі, мати представництво. І це було б логічно, насправді, і правильно. Я відверто не розумію, чому стільки часу було втрачено. Проте цієї думки відійшли, і, на жаль, до неї не повертаються на офіційних рівнях, і в переговорах вона не звучить. Проте, тим не менше, в колах парламентських дискусії виникають, і, можливо, надійдуть таки до уряду і до Офісу президента з обговоренням такої думки, такої позиції. Давайте обсудим с вами еще Донбасс. Вопрос разминирования, обмена пленных, КПВ и другие остаются нерешенными, поскольку Москва выдвигает все новые и новые требования. Об этом заявила глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук. Предлагаю вместе послушать его цитату. Ми не стоїмо на місці. Певний рух уперед є. Цей рух визначається основним рішенням, яке було прийнято тристоронньою контактною групою про всеосяжну тишу 22 липня. Але інших серйозних зрушень до миру немає. Однією з передумов свого часу була постанова Ради про місцеві вибори. А зараз передумова – ухвалення дорожньої карти, яку підготували ОРДЛО. Украинская делегация в ТКГ предложила организовать внеочередную встречу на этой неделе, так как до истечения срока прошлогодних договоренностей в рамках нормандского формата в Париже осталось мало времени. Об этом сообщил спикер украинской делегации в ТКГ Алексей Арестович. Вот что он сказал. Ми зробили пропозицію і пропонуємо цього тижня провести позачергове засідання. Тому що і до 9 грудня, коли спливає рік з минулорічних домовленостей, і взагалі до Різдва, після чого Європа піде на канікули, залишається всього одне чергове засідання. А купа нагальних питань не вирішено. Розмінування, розведення, обмін полоненими, відкриття КПВВ. Ми це все офіційно через посередника ОБСЄ запропонували прискорити і провести цього тижня позачергове засідання. Пани Соломия, вот 9 декабря истекает срок действия плана А, именно разрешение конфликта на Донбассе политико-дипломатическим путем. В этот день истекает срок, который отвел себе президент Зеленский для завершения войны на востоке Украины, чего, очевидно, не случилось. Что дальше? Ви знаєте, дуже гарне питання, але, очевидно, напевно, не мені його варто ставити, а президенту. І, насправді, мені, як і депутатці, як і громадянці, відверто дещо навіть шкода, що він поставив себе в рамки року, тому що всі добре розуміють, що такі речі не вирішуються, а тим паче з Російською Федерацією,
в певних часових рамках, в принципі, тим паче з тим, що склалося у нас на Сході за останніх 6-7 років. Це перше. Друге, я б, чесно кажучи, повернулася до комунікації тристоронньої контактної групи і зауважила б, що насправді український план, наприклад, я особисто вперше побачила від представників так званих трьох букв республік, які своїми коментарями подали в соцмережах український план. Коли ж представники ОРДЛО подавали свій план, наші від цього і політики, і представники тристоронньої контактної групи української делегації відхрестилися, сказали, що це ніхто не бере до уваги, нам це не важливо, це взагалі просто папери, і вони нам не потрібні. В той час, коли Кравчук, єдина людина з нашої делегації, прокоментувала, що ми беремо це опрацювання і, безперечно, дамо відгуки і дамо свої коментарі. І вже на останньому засіданні, коли фактично росіяни відмовилися представляти свій план, а очікували саме від них пропозиції, і їхній коментар про те, що план буде надавати лише представники ОРДЛО, бо це внутрішній конфлікт. Мені здається, що тут уже все стало на свої місця, що в принципі ми зайшли в глухий кут переговорів, і можливо, подальший якийсь крок вперед-назад, це може бути телефонна розмова чи зустріч четвірки в нормандському форматі для зрушення з мертвої точки. Інакше я майже більш ніж переконана, що ТКГ не зрушить місця за останні тижні після того, коли вони грубо поставили виконання плану ОРДЛО і не беруть до уваги, не враховують українські пропозиції і не шукають компромісів відверто. Дякую дуже, пані Соломія. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Чохсава у нас. Пане Тарасе, чего нам ждать? Вот на прошлой неделе в пятницу Алексей Данилов, секретарь СНБО, заявил о том, что вот после декабря якобы вот будет представлено какое-то решение Совета национальной безопасности и обороны, и вот сейчас оно готовится. Что это может быть за решение? Не тот ли план «Б», о котором нам говорили? Та нема поки що ніякого, ні плану Б, нічого немає, і дати ніякої немає. Насправді, ті слова, ми дуже серйозно розглядаємо слова Володимира Зеленського як якісь серйозні державні акти. Так і мало би бути. Президент повинен нести відповідальність за свої слова. Об этом говорить президент? Має бути так. Але так не є. Давайте згадаємо, хоч одна обіцянка була виконана. Все робилося з точністю до навпаки. Від тарифів починаючи, питання з ФОПами, з усім були обіцянки одні, виконувалися по-іншому. Я тільки через це, один з єдиних пунктів, яким я готовий підтримувати Зеленського, це питання Кримської платформи. І то через те, що по всіх інших напрямках все абсолютно зривається, в мене є дуже великий страх, що ті слова, що в травні відбудеться засідання міжнародної групи підтримки Кримська платформа, чи це не є тільки слова. Бо я поки що не бачу реальних дій для того, щоб її організувати. Так само і з тим, що в кінці року ми вичерпуємо цей термін. І що далі? Не ми почали цю війну, не ми підживлюємо цю війну, не ми окуповуємо чиюсь територію. Ми сьогодні протистоїмо агресії. І ми ставимо таку умову. От ми тоді вийдемо з цього плану. Добре, а що ми будемо робити? Ми готові до наступальних дій, до військових операцій? Нинішня влада точно не готова. Ми всі це розуміємо, що вони на наступальні дії не підуть. На що ми підемо? Ми готові йти на 100% заморозку конфлікту? Добре, але заморозка конфлікту може бути тільки в тому випадку, якщо друга сторона не має можливостей, ресурсів і планів продовжувати гарячу війну. Заморозка – це коли не стріляють обидві сторони. У нас зараз формально оголошено Володимиром Зеленським перемир'я, яким він хвалиться, при якому обстріли на сьогоднішній день вже йдуть з мінометів 120-го калібру. Давайте зрозуміємо, це є дуже серйозна повноцінна війна, а не заморозка. Позиційна, але реальна війна, гаряча війна. І за таких обставин заморожений конфлікт виникнути не може. Заморожений конфлікт – це коли обидві сторони зупиняються на певному статусі кво, ніхто ні до кого не лізе, ніхто нікого не стріляє, ніхто нікого не звільняє. Ми відмовляємося від того, щоб повернути під найближчим часом під вплив України, там Донецьк і Луганськ, а та сторона не вбиває наших солдатів. Ми оголосимо про замороження конфлікту, план Б оголосимо, а та сторона буде далі стріляти, вбивати, буде заміновувати наші території, запускати свої диверсійно-розвідувальні групи. Це не є план Б.
Ми не вичерпали ніяким чином плану А. Ми зіскочили з плану А, і в мене, здається, є дуже серйозні побоювання, що Росія, внаслідок того, що ми пішли на дуже багато поступок, на дуже багато, знаєте, продемонстрували віру, що з Росією можна домовитися, а не дотиснути її. Ми дали Путіну надію, що він витисне те, що хоче. І, на превеликий жаль, ситуація для України зараз є дуже недобра по Донбасу. Георгій Тука, як заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Георгію. Добрый вечер. Доброго вечера. Ну что ж, 9 декабря уже истекает срок, который отвел президент Зеленский для завершения войны. Вот Данилов говорил о том, что вот план А разрешения конфликта на Донбассе политико-дипломатическим путем не случился. И, возможно, после 9 декабря мы увидим какой-то другой план. Вот что это может быть? Верите ли вы в это? Я не хотів би переходити на ніякі особистості, але я переконаний в тому, що взагалі не тільки щодо війни на Сході чи деокупації Донбасу чи Криму, а взагалі в країні не існує жодних планів. Нинішня влада діє виключно ситуативно, реагуючи на ті чи інші виклики. Тому ні в яку наявність плану Б, С, Д, як казав Пристайко, у нас взагалі є 6 планів. Ну я відверто скажу, я в це маячню не вірю. Тогда чего нам ждать? Скоріш за все, я спостерігаю, як останніми днями розвиваються події в стосунках між Україною, європейськими партнерами, зокрема Німеччиною, Францією і Росією, то, скоріш за все, найближчими днями нічого радикальних змін ніяких не буде. Зустрічі в нормандському форматі не буде, звільнення полонених не відбудеться. Можливо, буде незначна з моєї точки ескалація протистояння вздовж лінії розмежування. А так взагалі будуть стрибки на місці з бажанням демонструвати власну активність. Не очень оптимистичные прогнозы, к сожалению, у вас. На жаль. Спасибо вам большое, пане Георгію. Георгій Тука, як заступник міністра з питань тимчасово окупованных территорий, был с нами на прямом зв'язку. Чохсагол нас. А тем временем в переговорах о приднестровском урегулировании мягкий подход не дал результат. Это не позволило решить конфликт даже в течение 28 лет. А об этом избранный президент Молдовы Майя Санду рассказала в интервью «Европейской правде». Отметим, что Молдова согласилась на диалог с непризнанной властью в Тирасполе, а Россию согласилась считать посредником, но переговоры между ними продолжаются и до сих пор. Вот что сказала Санду. Ми визнали, що Придністров'я є частиною переговорного формату. Ми дали тамтешньому бізнесу той самий торговельний режим, який мають наші виробники. Зокрема, право вільного експорту до ЄС за угодою про асоціацію. Ми підписали понад 300 документів про розв'язання конфлікту тощо, але попри всі ці кроки, наразі ми нікуди не прийшли. І цей наш досвід Україні може бути корисно врахувати у діях щодо Донбасу. Пане Тарасе, ну тут очень коротко, вот буквально 2 минутки. Вот целью России является вернуть Донбасс Украине вот таким же образом, как это было с Приднестровьем, или же они рассчитывают на какой-то другой сценарий, как думаете? Ні, завдання Росії по Придністров'ю і по Україні, воно чітко виписано так званим планом Козака. Дмитрій Козак, який сьогодні контролює всі дії щодо Донбасу, щодо так званого ОРДО, він теж саме виписував і для Придністров'я. Навіть у комуністичної влади, влади Вороніна, вистачило розуму відмовитися від плану Козака, який передбачав повернення Молдові Придністров'я, але переходу всієї Молдови повністю під контроль Росії. То есть по Донбассу они примерно то же самое хотят сейчас реализовать? Абсолютно те саме. Нам хочуть вернути ОРДО в Україні. Росія ніколи не признає ОРДО незалежною територією чи своєю територією. Вона їм потрібна в складі України, але з дуже серйозними функціями для того, щоб підривати українську внутрішню і зовнішню політику і спрямовувати її в тому напрямку, який вигідний Росії. Дуже добре сказала пані Майя Санду про те, що от той план, який зараз нав'язується Україні, врегулювання,
м'якого врегулювання, з інтеграцією цих територій, тощо нічого доброго Україні не принесе. На прикладі Молдови, на прикладі Придністров'я. Є тільки різниця. В Придністров'ї Росія мала дуже обмежений ресурс для ведення гарячої війни, для обстрілів тощо. Тому що Придністров'я не має кордону з Росією. Вони туди не можуть завозити нові озброєння, вони туди не можуть масово постачати військових і тому подібне. У випадку України тут є прямий кордон, і тут у нас все набагато гірше. Але приклад Придністров'я для нас є показовим. Будь-які переговори на умовах, які пропонує Росія або її маріонетки, для України будуть абсолютно згубними. Ми маємо тільки один варіант. Ми маємо фактор тиску на Росію, економічного тиску, політичного тиску, міжнародного тиску, і ми маємо грати в цю гру повністю. А, на жаль, Володимир Зеленський почав гратися: я домовлюся з Путіним особисто, Путін побачить, що я такий хороший, я такий добрий, я хочу миру, і він дасть нам мир. Путін не дасть миру. Путіну дуже важливо знищити Україну як цілісну, успішну державу. І він буде це робити доти, доки українці будуть йому поступатися. Тому в даному випадку будь-які поступки, будь-які підігрування мають Україною зупинятися. Ми маємо казати: стоп, ми маємо свої ось червоні лінії, ми вам їх озвучили. Будь-який крок від цих червоних ліній ми припиняємо просто переговорний процес. І все. Тільки такий спосіб. А тут так ніби ми залежимо від поведінки ортодоксу, щось висунуло, і ми вже раптом в підвішеному стані. Та ні, ми маємо сказати: стоп, тоді розходимося. Давайте к следующей не менее важной теме, к ковиду-19. Вот правительство рассматривает сейчас вариант интеллектуального локдауна в Украине. Он позволит не вводить те жесткие ограничения, что весной по всей стране. Об этом в эфире телеканала «Украина-24» рассказал глава фракции «Слуга народа» в Верховной Раде Давид Арахамия. Вот что он сказал. Уряд заявляє про певний інтелектуальний локдаун. Тобто не той повний локдаун, який був навесні, а такий скоригований на реалії в кожному регіоні, в тому числі громадський транспорт і так далі. Якщо це відбудеться, наприклад, 27 грудня, то загалом ця проблема знімається як така. З точки зору наслідків і незручностей для людей, звичайно, це псує новорічні свята, але зате це не так сильно вдарить по економіці. Как известно, за минувшие сутки в Украине обнаружили коронавирус у 9946 человек. Зафиксировано 114 летальных случаев. Парламент уже примет решение об ограничительных мерах из-за пандемии коронавируса в пятницу, 4 декабря. Об этом заявил председатель политической партии «Слуга народа», первый заместитель председателя Александр Корниенко во время выступления на заседании Согласительного совета в Верховной Раде. Щодо години запитань до уряду, звичайно, зараз тема номер 1 в країні – це медицина, пандемія, можливі варіанти локдаунів. Моя особиста думка, що який би не був локдаун, інтелектуальний, адаптивний карантин чи ще якийсь, він має бути спрямований в першу чергу на зниження темпів росту епідемії та збереження здоров'я кожного українця. Тому запрошуємо, на жаль, вже традиційно пана Степанова та весь Кабінет міністрів для відповідей на запитання щодо боротьби з епідемією та можливих варіантів карантинів, локдаунів тощо. Я думаю, що до п'ятниці це все вже буде відомо. Алла Мироненко, доктор медичних наук, вірусолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Алла, вітаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Вот как вы считаете, жесткий локдаун насколько поможет разорвать цепь распространения коронавирусной инфекции? Будет ли он эффективным? Ну, на самом деле я бы не очень рассчитывала на это, потому что мы уже сейчас видим, что в основном люди заражаются именно вот в семьях. То есть вот семейные очаги — это самое распространенное, что у нас есть. Потому что заразиться можно при близком и длительном контакте. Ну и, конечно, медики, группа риска, поскольку на работе им приходится все время работать с такими пациентами. То есть у них риск высокий заражения. Многие переболели, часть еще нет. Поэтому локдаун с закрытием, чего с закрытием? Магазинов непродуктовых, куда вы заходите в маске ненадолго, он вряд ли сыграет какую-то роль, потому что там люди, как правило, не заражаются. Конечно, они заражаются в ночных клубах, в ресторанах, потому что они там без маски.
А как же потому что общественный одевать транспорт? маски- Общественный транспорт, вы, во-первых, не проводите там много времени, во-вторых, все едут в масках. Поэтому общественный транспорт — это не то место, где можно заразиться. Скажите, вот сейчас мы видим, как пандемия набирает обороты, все больше больных и госпитализаций. Вот почти ежедневно 12-13 тысяч официально подтвержденных. Вот только за последние выходные количество уменьшилось зараженных до 9,5 тысяч заболевших. Но вот все же, если вот так будет продолжаться, наши больницы и врачи выдержат такую нагрузку? Ну, я знаю, уже примерно месяц назад в Киеве сложно было положить человека в больницу. Вот. Сейчас лучше не стало, в общем-то. Всех, кого ну, можно лечить дома, пытаются оставить дома. Кладут уже, когда нельзя обойтись. Ну, вот такие реалии на сегодня. Могут ли выдержать больницы, ну а какой у них выбор? Больница все равно не может взять больше пациентов, чем у нее есть коек, потому что их же больных вы же не положите в проходе, в коридоре. Их же надо и положить, и назначить, и посмотреть, назначить лечение, выполнить манипуляции. То есть, ну, больше, чем больница может поместить, не получится. По сути, мы можем прийти к итальянскому сценарию, когда врачи не справлялись и должны были выбирать, кого спасать, а кого нет. Ну, дело в том, что у итальянцев это было очень интенсивно в первую волну, а сейчас у них тоже очень интенсивно, но многое научились. Ну, во-первых, стали больше тестировать, во-вторых, тяжесть течения, наверное, сейчас уже все-таки меньше. Ну, не такое тяжелое течение болезни, как в начале было, потому что вирус тоже, он адаптировался. Им очень много. Основная часть клинических проявлений — это все-таки легкие, не тяжелые формы, средней тяжести и легкие. Тяжелых, ну, к счастью, сейчас меньше, чем было в начале. И последнее, вот какой у нас протокол лечения, и вот в каком случае можно принимать антибиотики, и вообще антибиотики при вирусной инфекции, при коронавирусной инфекции, вирусной пневмонии, они эффективно, они помогают? Если анализ крови показывает, что инфекция нет бактериальной инфекции, а в крови есть показатели, которые определяют, это бактериальная инфекция или вирусная. Если инфекция бактериальная, конечно, назначают антибиотики. Если по крови понятно, что это вирусная инфекция, то, как правило, антибиотики не назначают. Дуже дякую, спасибо большое. Алла Мироненко была с нами на прямой связи, доктор медицинских наук, вирусолог. Пане Тарасе, вот в случае, если будет введен локдаун, выдержит ли это наш средний и малый бизнес, который и так находится сегодня на грани выживания? Думаю, що не витримає. Тим більше жодного плану, що робити, немає. І реального карантину немає. Що ми маємо взагалі в Україні? Давайте просто глянемо. Від початку цього року, від перших дій, які відбулися, ми маємо тільки адміністративні обмеження і ускладнення для різних сфер бізнес-діяльності. Все. Жодних карантинних дій в Україні жодного дня не проводилося. Це я можу вам сказати абсолютною певністю. Візьміть Францію, візьміть Італію. Подивіться, що там відбувалося. Жорстке обмеження. Що таке означає локдаун? Це заборона громадянам виходити з своїх квартир, крім окремих крайніх випадків, які мають бути складені декларації. Ці декларації мають бути представлені першому ліпшому поліцейському або засвідчені вами в інтернеті. От в мене син зараз перебуває у Франції в Тулузі. Він там навчається і він пережив зараз там оцей жорсткий локдаун, який був. Зараз вже послабився. 2 дні назад вже зняли частину обмежень. Він не міг вийти з свого помешкання без заповненої форми в інтернеті, в якій було відмічено, що виключно в межах 2 кілометрів, не далі від дому, виключно на час до 2 годин під дуже конкретну ціль. Покупку в магазині, відвідування лікаря тощо, він може покинути квартиру. Це є карантин, це є жорсткі обмеження. У нас єдине позитивне, що було, це введення відносно серйозного масочного режиму в окремих публічних місцях. Це єдине, що зроблено в Україні. Тому насправді ні інтелектуальні. Що таке взагалі інтелектуальний локдаун? У мене просто прохання до Рахамії і до Корнієнка не говорити мудрих слів, змісту яких вони не розуміють. Ну це не їхнє. А
інтелектуальний локдаун чи навіть нокаут в Україні відбувся 1,5 роки назад. Що значить інтелектуальний локдаун? Нема такого поняття. Є вибірковий локдаун, при якому щось дозволяють, щось обмежують. Його результати будуть дуже незначними. Те, все, що відбувається в Україні сьогодні, це є більше імітація боротьби з коронавірусом. Нічого більшого немає. Найстрашніше, закінчу, найстрашніше, якщо ми не знайшли способів і методів вести дійсно дуже жорсткий карантин, як це робив у Франції, в Італії, якщо ми цього не зрозуміли, в нас є другий варіант – влити дуже великі гроші у медицину. Що ми замість того відбулося? Асфальт закачали, медицини забрали гроші, я вважаю, що їх просто вкрали. На наступний рік в нас скорочують витрати на медицину. Повірте мені, українців будуть прививати проти коронавірусу, мабуть, в останню майже чергу. Тільки в другій половині, в кінці 2021 року буде більш-менш масове. За таких обставин нам треба додаткових 5-6 мільярдів кинути негайно в забезпечення медицини, натомість їх звідти забирають. Тому насправді ми поки що робимо діаметрально протилежні речі до тих, які потрібні, на жаль. А бізнесу буде дуже важко. Чохсагул нас, пане Тарасе, спасибо, что были с нами на протяжении часа. Тарас Черновол, политический обозреватель, был с нами на прямой связи. Ну а я как раз хочу перейти к следующей теме, к бюджету на 2021 год. Верховная Рада Украины не успеет рассмотреть проект государственного бюджета на 2021 год на текущей пленарной неделе. Об этом сказал председатель Верховной Рады Дмитрий Разумков во время заседания Согласительного совета уже сегодня. Предлагаю послушать его цитату. Бюджет, на жаль, до нас надійшов з серйозною затримкою. Він надійшов лише в минулу п'ятницю, хоча повинен був бути у Верховній Раді набагато раніше, фактично на тиждень раніше. Згідно діючого законодавства і здорового глузду, народні депутати повинні будуть ознайомитися з цим документом, детально його вивчити для того, щоб визначитися в своїх позиціях щодо його підтримки або внесення зауважень. На цьому тижні фізично ми його розглянути не встигнемо. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Василь Мокан зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаю вас. Доброго вечера. Не успевает на этой неделе уже Верховная Рада Украины рассмотреть бюджет на 2021 год, как вы слышали заявление Дмитрия Разумкова. А вы уже успели ознакомиться с документом? Ну, я просто хочу пояснити, тут ще і певні регламентні законні вимоги є того, що після повернення до другого читання доопрацьованого проекту бюджету від Кабміну Верховна Рада має 10 днів на ознайомлення. І варто йти по процедурах. Дійсно, дещо затягнувся час передачі від Кабміну проекту бюджету на тиждень, але це було зумовлено тим, що необхідно було все-таки відкоригувати як дохідну, так і витратну частину, зменшити дефіцит. І також тривали, як ви знаєте, перемовини і консультації з нашими міжнародними партнерами і з Міжнародним валютним фондом. І, слава Богу, ці всі консультації закінчилися конструктивно. І все-таки доопрацьований проект бюджету, він набагато збалансованіший у порівнянні з редакцією першого читання. І якщо відраховувати ці 10 днів, то справді цього пленарного тижня розглянутою фізично неможливо. Я особисто знайомився з текстом проекту бюджету, хоча там дуже багато ще є додаткових таблиць і дійсно дуже багато займає часу переглянути, якщо ти хочеш ознайомитися по всіх сферах, а не тільки по сфері відання свого комітету, в якому ти працюєш. Швидше за все, перспективи такі, що розгляд бюджету буде десь всередині грудня. І розглядається такий варіант, щоб на наступному тижні після пленарного провести позачергове засідання Верховної Ради України саме для розгляду проекту бюджету у другому читанні і голосування його вже в цілому. І така перспектива зараз серйозно обговорюється, але все буде залежати також і від того, як відреагують чи погодять такий формат роботи фракції і групи у Верховній Раді України. Но вы готовы поддержать вот этот доработанный проект закона? Звичайно, що я налаштований голосувати за, оскільки вважаю, що ми зобов'язані, не просто мусимо, а зобов'язані ухвалити державний бюджет до кінця цього року, щоб не спровокувати кризу на рівному місці, коли з наступного року у разі відсутності бюджету будуть досить
обрізані можливості по фінансуванню, і це фактично може негативно відобразитися на багатьох речах, в тому числі, як ви знаєте, заплановане підвищення мінімальної заробітної плати з 1 січня, певна індексація соціальних виплат, багато програм. І, відповідно, неухвалення бюджету це тягне за собою набагато гірші і наслідки, і багато ризиків. Тому я налаштований голосувати за, так само, як сподіваюся, і Верховна Рада України, але визнаю, що ще треба вирішити і погодити, знайти правильний, розумний консенсус по деяких проблемних питаннях, зокрема, які стосуються і фінансування освіти, медицини по корекції певних витрат, так само і що стосується фінансування регіонів. Тобто є певні проблемні питання, які тут на рівні комітетів, на рівні народних депутатів України ще дискутуються досить активно. В бюджете на 2021 год заложено чуть меньше 250 миллиардов гривен дефицита. Насколько я помню, вы можете меня исправить. Чем будем перекрывать? Так, дефіцит зменшився. Він зменшився на 0,5% і зараз складає 5,5% до рівня ВВП. Це більший дефіцит, аніж рекомендований у некризові періоди. Але маємо відзначити дві таких причини. По-перше, це взагалі загальносвітова така тенденція, коли у період пандемії, економічної кризи держави йдуть на підвищення дефіциту. Це стосується не тільки України, але й набагато більш фінансово спроможних держав. Перше. Друге – це те, що такі дефіцити не є страшними, якщо є джерела покриття. Такими джерелами зрозуміло, що Україна розглядає як зовнішні запозичення під вигідні відсотки, а продовження співпраці з МВФ – це якраз і є це вигідне партнерство, тому що МВФ нам надає довгострокові і досить дешеві кредитні ресурси. Да, но в этом году мы транш не получим от МВФ. Я не почув. Да, но в этом году от МВФ мы транш, вероятнее всего, не получим. Об этом и сказал министр финансов Сергей Марченко. Дефіциту на наступний рік чи цього року? На следующий год. Якщо на наступний рік, то є перспективи, що відновлення співпраці з МВФ дасть можливість отримати ці транші наступного року і таким чином покрити частину дефіциту, а також це і будуть внутрішні запозичення. У будь-якому випадку Кабмін, Міністерство фінансів, коли формувало остаточну редакцію бюджету і передавало Верховну Раду, вона прораховувала джерела покриття дефіциту, і саме у переговорах з МВФ якраз цей показник і мав велике значення. МВФ просив і рекомендував нам, щоб ми дещо оптимізували дефіцит, що було зроблено більше ніж на 23 мільярди гривень. А стосовно того, що дефіцит високий, я ще раз повторюся, що це тенденція світова і ми не є виключенням з загального правила. Саме головне, що ці кошти мають бути реалістично і правильно розподілені по всіх сферах, в тому числі по пріоритетних, це нацбезпека, оборона, охорона здоров'я, ряд інших сфер, які обов'язково мають бути профінансовані в досить великому обсязі. І я вам скажу, що Кабмін намагався знайти оцей баланс, коли незначне, але підвищення видатків спостерігається по практично всіх сферах. Немає такої сфери, де істотно ріжуться видатки, намагались знайти розумний компроміс. Ну вот смотрите, вот правильно ли закладывать сокращение на 4 миллиарда на Минобразование, почти 5 миллиардов на развитие регионов, почти 2 миллиарда на экономические министерства и при этом увеличивать расходы на президента, вот несмотря на обещания все же главы и офиса президента и министра финансов, в бюджете все же оставили повышение расходов на ОП на 33%. Ну, дивіться, дещо хочу пояснити. Насправді, якщо ми говоримо про сферу освіти, про сферу медицини, про регіони, то це ті проблемні питання, які я якраз і говорив, коли починав, що все-таки є ще пропозиції комітетів народних депутатів скоригувати видаткову частину. Але якщо ви говорите про 4 мільярди, я хочу нагадати, що у відкоректованому проєкті документа йде мова про перенесення термінів чергового підвищення мінімальної заробітної плати, яке планувалось на 1 липня, перенесено на 1 грудня. В зв'язку з цим і пов'язана частина оптимізованих видатків, наприклад, на бюджетну сферу
освіти. В тому, але це не означає, що підвищення зарплат освітянам не заплановане. Насправді, на початку року воно планується на рівні 20% і в липні ще на 8,2%. Тобто за рік приблизно на третину. Хоча я вам скажу, що залишається проблемне питання, як ви знаєте, міністр охорони здоров'я, наприклад, утримався від підтримки проекту бюджету, коли не забезпечується 5% від рівня ВВП на сферу медицини, охорони здоров'я, так як це вимагає закон. Але і минулі роки така була сама ситуація. Мінфін поступово пропонує підвищувати цю цифру, виходячи з реальних можливостей нашої держави. Тому що насправді взяти і на рівному місці підвищити там удвічі чи втричі бюджет окремого міністерства – це практично нереально. Має бути баланс і по інших статтях витрат. Кабмін зробив все можливе для того, щоб, я ще раз наголошу, по кожній сфері, по кожному міністерству у порівнянні з попередніми роками відбулося збільшення видатків. І якихось виключень у цьому плані не було. Дуже дякую вам, пане Василю. Чухсагулнос Василь Мокан, народний депутат України, фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Сагулнос. Но я хочу перейти к следующей не менее важной теме, к Беларуси. Там уже 4-й месяц мирно протестуют против нечестных выборов и правления Александра Лукашенко. Так, 29 ноября люди в очередной раз вышли на улицы. Я попрошу наших режиссеров вывести на экраны видео протестной Беларуси в это воскресенье. Не обошлось и без задержания. По меньшей мере 400 человек задержали силовики, среди которых были и журналисты. Некоторые из задержанных уже имеют опыт заключения за освещение прошедших акций. Также задержан член основного состава Координационного совета, экономист Дмитрий Круг. Минск вновь в воскресенье заполонила спецтехника и силовики, которые, чтобы разогнать демонстрантов, применяли слезоточивый газ и светошумовые гранаты. Власть закрывала центральные станции метро и блокировала интернет. С нами сейчас на прямой связи Беларусь Юрий Губаревич, белорусский политик. Пане Юрию, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, расскажите нам подробнее, как прошли протестные акции в Беларуси в эти выходные. Акции продолжаются практически каждый день, и не только в выходные. Сегодня, в понедельник, был традиционный марш людей пожилого возраста, и в этот раз силовики применили чрезмерную силу, так как колонна демонстрантов была блокирована на улицах Минска, им не дали пройти по Центральному проспекту, несколько раз меняла колонна направления, в итоге все это закончилось задержаниями. То есть раньше такое не применялось к людям пожилого возраста, теперь, наверное, власть решила действовать более брутально. Ну и прошлые выходные это тоже марш в новом формате, марш микрорайонов, так как несколько недель назад власти применили новую тактику и блокировали большие колонны демонстрантов, рассекали их пополам и пытались задержать максимальное количество участников. Теперь это превратилось в десятки, может даже сотни, если брать всю Беларусь, небольших колонн, но опять-таки по несколько тысяч участников каждый из них. Но люди, тем не менее, выходят и демонстрируют свое несогласие. Ну вот о настроениях людей тоже хотела спросить. А вот как долго белорусы планируют еще выходить на эти акции, на акции протеста? Насколько их еще хватит? Будут выходить до победы, пока не изменится ситуация в Беларуси, пока Александр Лукашенко не уйдет и не будет принято решение о проведении новых свободных выборов. Так как обратного пути нет, те люди, которые сейчас удерживают власть, они демонстрируют, что готовы пойти на любые преступные действия в отношении протестующих и преследовать буквально каждого, кто выразил свое несогласие, несмотря на то, что участвовал в акциях или просто где-то подписал письмо солидарности. Поэтому отступать тут некуда. Но в пользу протестующих также играет и внутренняя экономическая ситуация, которая стабильно ухудшается, и нет резервов для хотя бы стабилизации того, что происходит, не говоря уже о каком-то экономическом росте.
Вот как вы себе видите отставку самопровозглашенного президента Александра Лукашенко? Вот верите ли вы в то, что вот власть нынешняя, самопровозглашенная, да, вот, которая прибегает к крайним мерам, избивает своих граждан даже до смерти, как это было с активистом, вдруг выйдет, покается и просто уйдет в отставку? Лично Александр Лукашенко будет держаться до последнего, но он держится на своем окружении. Это в первую очередь группа силовиков, тоже немногочисленная по разным данным. Тот же ОМОН составляет там несколько тысяч человек, внутренние войска до 10 тысяч. Конечно, у них есть оружие и специальное обучение для того, чтобы разгонять акции протеста, которые происходят исключительно мирно и специально не переводятся в формат силового противостояния. Также часть чиновников поддерживает действующий режим. Но, тем не менее, наверное, нет ни одной группы населения, которая не была бы напрямую связана с власть удерживающими и имела бы какое-нибудь положительное, хотя бы сочувствующее отношение к режиму Лукашенко. Поэтому опираться ему не на что. Система расшатывается. Это, конечно, этап не одного дня и, может быть, не одного месяца, но все идет по нарастающей. Поэтому рано или поздно даже ближайшему окружению Лукашенко придется делать выбор. Или они остаются с человеком, который преступно удерживают власть и несут ответственность также за эти преступления, или они просто отказываются от дальнейшей поддержки и пытаются строить жизнь в Новой Беларуси. Вот лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская заявила, что в Беларуси абсолютно мирная революция, поэтому нет необходимости в каком-либо военном вторжении. Она сказала, что Россия вряд ли будет прибегать к военному вторжению в охваченную протестами Беларусь. Вместе ее послушаем. Я очень сомневаюсь в каком-то вторжении, потому что нет необходимости. У нас никоим образом речь не идет о геополитике. Наша борьба направлена против одного человека, против режима и диктатуры. Поэтому никакой необходимости в этом нет. У нас абсолютно мирная революция. Против кого? Какие войска вводить? Хоть и лидер белорусской оппозиции отметила, что не видит какой-то активной поддержки режима Александра Лукашенко со стороны Кремля, но вот все-таки к самопровозглашенному президенту недавно приехал снова, уже зачастил министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. Формальный повод для его приезда был незначительным. Это такая совместная коллегия МИДов Беларуси и России. И вот что он сказал после встречи. Мы видим, прямо скажем, враждебное отношение и к России, и к Республике Беларусь. Видим попытки активно повлиять на внутренние процессы в наших странах. Мы воспринимаем это спокойно. У нас есть союзное государство, есть чем защищать себя, как отстоять свою независимость, и это общая позиция наших президентов и наших правительств. Думаете, чего это вдруг Лавров так зачастил? И может ли идти речь о транзите власти сейчас? Эти угрозы внешнему миру – это традиционная политика России, но в отношениях с Лукашенко они преследуют несколько иные цели. Для них это очень токсичный союзник. Они прекрасно понимают, что человек удерживает власть незаконно, и все те обещания, которые он сейчас может дать и подписать, любые договоры, они в будущем будут признаны недействительными. Поэтому они также понимают необходимость и принимают изменений. Единственное, что хотели бы их реализовать по собственному сценарию, и этот сценарий был озвучен на встрече Александра Лукашенко и Владимира Путина в августе, когда впервые появилась в публичном пространстве тема конституционного референдума и транзита власти. И вот теперь Лавров приезжал, чтобы напомнить Александру Лукашенко, что время идет, но ничего не делается для изменений, и дальнейшая поддержка России в такой случае может тоже быть поставлена под вопрос. А кто это может быть? Кто может прийти вместо Лукашенко? Вот. Дело в том, что действительно нет такого явного пророссийского политика с серьезным рейтингом и серьезной известностью в Беларуси, поэтому для Кремля это также составляет проблему, но и затягивание решения вопроса или каких-то действий в отношении Беларуси тоже идет им не в пользу, потому что настроения
пророссийские, они уменьшаются. Те люди, которые выходят на протесты, они видят, что Александр Лукашенко удерживается во многом благодаря позиции России. И это негативно сказывается на отношении к России, которая в предыдущие времена была достаточно нейтральной, или даже можно было говорить про какую-то группу, которая была положительно настроена по отношению к союзу с Россией или к партнерству с Россией. Теперь количество этих людей уменьшается каждый день. Дуже дякую вам. Спасибо большое. Юрий Губаревич, белорусский политик, был с нами на прямой связи. Сагонс. Но я хочу перейти к следующей теме, к Соединенным Штатам, выборам в Соединенных Штатах и к судьбе Северного потока-2. Если Конгресс США предусмотрит новые санкции против Северного потока-2 в оборонном бюджете на 2021 год, это будет победой для украинских лоббистов, которые добивались остановки строительства российского газопровода. Об этом пишет газета The Wall Street Journal. Издание напоминает, что в ноябре Палата представителей и Сенат Конгресса США договорились включить дополнительные санкции против газопровода «Северный поток-2» в проект оборонного бюджета на 2021 год. Под санкции могут попасть страховые и сертификационные компании, которые работают с российскими судами для завершения строительства газопровода. Оборонный бюджет на 2021 год должен быть принят до конца этого года. Предлагаю послушать квинтэссенцию сообщения The Wall Street Journal. Якщо ці санкції будуть введені, вони можуть зірвати підтримуваний Кремлем проєкт, який, як застерігає американська сторона, розширить вплив Росії в Європі. Це також стане перемогою кількох українських чиновників, які вважали трубопровід загрозою для своєї країни і працювали за лаштунками в Вашингтоні, щоб зупинити його. С нами сейчас на прямой связи Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас. Так, доброго вечера. Как вы думаете, Конгресс США предусмотрит новые санкции против Северного потока-2 в оборонном бюджете? Я не почув вашого питання, якісь проблеми зі зв'язком. Алло, а зараз чуєте? Так, Да. зараз Вот чую. как вы думаете, Конгресс Соединенных Штатов Америки будет ли предусматривать новые санкции против Северного потока-2 в оборонном бюджете США на 2021 год? Найбільше ймовірно, що так. І для того, щоб обдумати, є декілька причин. По-перше, вірогідно, що ми будемо мати біпартійний конгрес. Себто, знову-таки, Сенат залишається республіканським, а Палата представників з іншою розстановкою сил буквально залишається демократичною. Себто, так чи інакше, їм доведеться балансувати свої позиції, а збалансована позиція Сполучених Штатів передбачає блокування подібних російських ініціатив. Крім того, треба брати до уваги також заяви Джо Байдена. Одна з останніх його заяв, яка стосувалася стримування Росії, якраз казала про те, що Штати не визнаватимуть Північний потік, як звичайним енергетичним проєктом. З їх точки зору, Північний потік залишається провокацією Росії, залишається спробою Росії впливати на ситуацію в Європі, і тому дійсно і Конгрес, і президент Сполучених Штатів найбільш вирогідно будуть блокувати будь-які спроби Росії відродити проєкт Північного потоку-2. То есть вот эти вот опасения многих экспертов о том, что придет Джозеф Байден и начнет пересматривать политику США в отношении Северного потока-2, так как Европа его поддерживала, вот они полностью исчерпаны сейчас. Чесно кажучи, я був одним з таких з експертів. Ще 1,5 місяці тому я дійсно багато в чому боявся і наполягав на тому, що Байден може почати перезавантаження і перегляд відносин з Російською Федерацією. Але дійсно ми всі, мої колеги і я, не врахували один важливий аспект. Зараз не 2010 рік. Росія уже зовсім не в тому стані, в якому вона була за часів першої каденції Обами. Росія встигла натворити нереальних жахливих речей. Вона зруйнувала світовий порядок. І тепер, навіть якби Байден дійсно хотів переглянути ці відносини, йому б це не пробачила ні американська система, ні американське суспільство, ні американський політичний естеблішмент. Тому навіть якщо в нього були такі плани, наразі в нього просто нема вибору. По Северному потоку-2, вот как думаете, что с ним будет? Достроит ли его, или же все-таки он превратится в такую индустриальную руину на дне Балтийского моря? Дуже мало ймовірно, що росіяни будуть його закидати і дійсно перетворювати в певний заморожений проект. Тому що наразі для них це питання не стільки енергетичне і не стільки економічне, як скоріше питання геополітичне.
Вже доволі давно цей проект дійсно став таким собі інструментом впливу, інструментом як інформаційного, так і ідеологічного впливу. Тому так чи інакше росіяни в певний момент проголосять те, що проект закінчено. Яким чином він буде закінчений, це зовсім інше питання. Його дійсне закінчення малоймовірне, бо наразі, як ми бачимо, навіть Німеччина, яка довгий час була одним з основних спонсорів інформаційних даного проекту, починає відступати від цих позицій. На це дуже повпливало, скажімо, отруєння Навального. Тому фактично ситуація буде розвиватися таким чином. Росіяни нібито будуть намагатися його добудувати. Я впевнений, що в них нічого не вийде. Проте в якийсь момент в нас розіграється велика інформаційна баталія, коли одна сторона буде казати, що проект готовий працювати і наразі вже працює, а інша сторона буде вказувати на факти, що насправді це просто профанація. І тому це буде черговим, скажімо так, фейковою війною Російської Федерації проти цивілізованого світу. Пане Олександре, вот победа Джозефа Байдена на президентских выборах США, победа Майи Санду на президентских выборах Молдовы и последнее ее заявление о том, что она требовала вывести оперативную группу российских войск из своей территории. Последняя ситуация даже в том же Нагорном Карабахе, протестная Беларусь и так далее. Вот есть ли у вас ощущение, что сейчас все меняется и на Россию давят уже со всех сторон? Дійсно так і є. І мені здається, це не лише наше з вами сприйняття, це дійсно те, що відбувається. В кінці кінців сталося те, що зазвичай стається у випадку, коли хтось або якась країна бере на себе занадто багато. Росія стала перед вибором, де вона може витрачати ресурси, де вона може витрачати свій авторитет і свій потенціал. В кінці кінців витягувати таку велику кількість конфліктів, криз та проблемних ситуацій не може жодна країна в світі. Навіть Росія, навіть Сполучені Штати. Тому фактично ми просто бачимо, що Росія відчуває нестачу як фінансових ресурсів, так і політичного впливу, так і, в принципі, своїх геополітичних амбіцій. Вона не може тримати в порядку всі гарячі точки, яка вона створила. Тому, дійсно, 2020 рік був складним, дуже неординарним, але в контексті спротиву Російській Федерації і стримування її як агресора ми бачимо дійсно позитивну зміну. 2020 рік Росію підкосив сильно. І чим далі, я вбачаю, ця криза буде для неї поглиблюватися. І вона буде втрачати свої вже старі здобутки. Перш за все, це здобутки на тимчасово окупованих територіях України, на що я дуже сподіваюся. Дуже дякую вам, пане Олександре. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку. Чохсагулнас. Ну а я вынуждена с вами попрощаться. Мы прощаемся ненадолго, буквально на несколько минут. Далее эфир информационно-аналитической программы «Бугунь». Мы уже продолжим на крымско-татарском языке. Не переключайтесь. Корушкенчи.